Тема нашої сьогоднішньої лекції – моніторинг ефективності АРТ, схеми АРТ другого ряду. Завдання, яке ми повинні розглянути, це знати принципи моніторингу пацієнта на АРТ, знати критерії оцінки ефективності АРТ, вміти визначити невдачу АРТ, характеризувати схеми АРТ другого ряду, а також принципи заміни неефективної комбінації антиретровірусних препаратів. При медичному спостереженні за пацієнтом, який отримує АРТ, визначаються заходи, направлені на оцінку ефективності лікування та заходи щодо соціального та психологічного супроводу. Ілонфіковані пацієнти часто стикаються з багатьма соціальними, психологічними, медичними проблемами, для вирішення яких найкраще підходить інтегрований підхід до надання медичної допомоги, орієнтований на потреби пацієнта. При кожному візиті пацієнта закладу охорони здоров'я необхідно оцінювати готовність пацієнта дотримуватися режиму лікування, схильність пацієнта до ризикованої поведінки, отримати відомості про вживання психоактивних речовин, соціальну підтримку, психічні розлади, супутні захворювання, матеріальний стан, наприклад, відсутність постійного місця проживання, а також інші чинники, які можуть впливати на дотримання режиму АРТ і підвищують ризик передачі ВІЛ. Тому моніторинг пацієнта на АРТ повинен включати всі ці оцінки. Оцінку ефективності АРТ проводять під час медичних оглядів і обстежень пацієнта, які здійснюються в плановому порядку та за показаннями. Обстеження проводять не рідше одного разу на 3 місяці протягом перших 2 років лікування. Надалі не рідше одного разу на 6 місяців за умови стабільної клінічної ситуації та ознак вірусологічної ефективності АРТ. При кожному плановому медичному огляді має проводитися збір скарг, оновлення даних анамнезу з моменту попереднього візиту, фізикальне та лабораторне обстеження, а також обов'язкова оцінка прихильності до лікування. Недотримання режиму лікування, низька прихильність може бути наслідком ряду чинників, наприклад, недостатньої підготовки хворого до лікування, застосування складної схеми лікування, неприйнятних для хворого побічних ефектів, депресії або інших розладів психічного стану у пацієнта внаслідок вживання ін'єкційних наркотиків, відсутності доступу до психологічної підтримки та адекватної медичної і соціальної допомоги. Недостатнє дотримання режиму лікування підвищує ймовірність неефективного лікування, призводить до ризику виникнення стійкості ВІЛ до ліків, ускладнює проведення АРТ у майбутньому, тобто ускладнює вибір ефективної схеми, обмежує терапевтичний набір препаратів, збільшує кількість відомих токсичних ефектів та таке інше. Також можливе подальше прогресування захворювання, зниження виживання пацієнта і підвищення ризику смерті. Тому низька прихильність загрожує вкрай несприятливими наслідками як для ВІЛ-інфікованої особи, так і громадського здоров'я в цілому. Робота з формування та підтримки прихильності повинна бути наріжним каменем як перед, так і після початку РТ протягом усього часу лікування. Вірусне навантаження є найбільш важливим показником відповіді на АРТ, і його слід визначати протягом всього періоду лікування, щоб мати впевненість у стійкій вірусній супресії. Вірусне навантаження та кількість CD4 лімфоцитів – це 2 маркери відповіді на антиретровірусну терапію і прогресування ВІЛ-інфекції, які використовуються протягом 10 років для ведення та моніторингу пацієнтів з ВІЛ-інфекцією. Вірусне навантаження є більш важливим показником, і відповідно ми повинні отримати у
більшості пацієнтів максимальну вірусну супресію, тобто невизначальне вірусне навантаження. При цьому, як ви бачите, відповідно до протоколу, частота визначення складається до призначення РТ, щоб знати попередню оцінку. Відповідно, пацієнти з високим вірусним навантаженням, більше 100 тисяч копій, вони мають гірший прогноз відповіді на антиретровірусну терапію. В подальшому протягом першого року лікування необхідно проводити обстеження кожні 3 місяці і далі кожні 6 місяців за умови стабільної клінічної ситуації і повної вірусної супресії. При модифікації схеми лікування повторне визначення необхідно проводити з інтервалами 8-12 тижнів, доки рівень вірусного навантаження не досягне невизначального показника, тобто нижче 50 копій у мілілітрі. Оцінка кількості CD4 лімфоцитів важлива, коли пацієнт розпочинає лікування для визначення невідкладності початку РТ, а також необхідності профілактики опортуністичних інфекцій. На фоні прийому РТ моніторинг кількості CD4 лімфоцитів допомагає у прийнятті рішення щодо визначення часу припинення профілактики або лікування опортуністичних інфекцій у пацієнтів з розгорнутим перебігом БІЛ-інфекції. Імунологічна відповідь на РТ дещо запізнюється по відношенню до вірусного навантаження. Відповідь на лікування зазвичай визначається як прирост кількості CD4 в середньому на 150 клітин за перший рік лікування у більшості хворих. При цьому, чим менше початковий рівень кількості CD4 до початку АРТ, тим гірший прогноз його зростання в подальшому. Особливо це стосується літніх чоловіків та жінок. Пацієнти, які мають високу прихильність до лікування, стійку вірусологічну відповідь, зростання кількості CD4 лімфоцитів до рівня 500 клітин і вище, стабільний клінічний статус протягом більше ніж 2-3 роки, у них частоту дослідження кількості можна зменшити до одного разу на 6 місяців. Згідно з сучасними рекомендаціями, введенні пацієнтів на РТ не потрібно частий моніторинг кількості CD4, особливо у пацієнтів з високим їх рівнем, тобто більше 300-350 клітин у мікролітрі, і повної вірусної супресії. Доцільність зміни схеми РТ при повній вірусній супресії на фоні імунологічної чи клінічної невдачі лікування є невизначеною і зазвичай не проводиться. Тобто, якщо ми отримали у пацієнта повну вірусну супресію, але не маємо значного приросту кількості CD4 лімфоцитів на фоні лікування, то проводити заміну схеми АРТ на даний час вважається недоцільним. Критерії неефективності РТ можна розділити на три групи. Це вірусологічні, імунологічні та клінічні критерії. Фактори, що підвищують ризик неефективності РТ, до них відноситься високий рівень вірусного навантаження, тобто вище 100 тисяч копій у мілілітрі на початку РТ, або низька кількість CD4 лімфоцитів, тобто менше ніж 200 клітин у мікролітрі. Відповідно, це провокує наявність нідіндикаторних захворювань тяжких, які окремо будуть потребувати ефективного лікування. Також фактором, підвищуючим ризик, є наявність первинної резистентності вірусу до антиретровірусних препаратів, недостатня прихильність до лікування, наявність побічних ефектів препаратів і токсичність, а також лікарські взаємодії, і відповідно вибір недостатньо ефективної схеми
лікування для конкретного пацієнта. Вірусологічна невдача РТ – це нездатність досягти зменшення вірусного навантаження до невизначального рівня, тобто нижче 50 копій у мілілітрі через 24 тижні від початку чи модифікації лікування. На ризик вірусологічної невдачі можуть вказувати високий рівень вірусного навантаження, тобто вище 1000 копій через 4-8 тижнів від початку РТ. Якщо через 24 тижні лікування РНК ВІЛ продовжує визначатися, перше, що потрібно зробити, це оцінити прихильність лікування у цього пацієнта. І якщо необхідно, проводити додаткову роботу з підвищення і підтримання цієї прихильності. Введення в випадку з визначаємим рівнем вірусного навантаження буде залежати від кількості цього вірусного навантаження. При вірусному навантаженні більше 50, але менше 400 копій, необхідно оцінити прихильність, перш за все, провести повторне визначення вірусного навантаження через 1-2 місяці після роботи стосовно прихильності у цього пацієнта, оцінити ризик продовження попередньої схеми РТ, оцінити можливість модифікації схеми, якщо є терапевтичний вибір. При стійкому підвищенні вірусного навантаження більше 400 копій у мілілітрі необхідно якомога швидше замінити схему РТ. При цьому обов'язково оцінюється прихильність до лікування, оцінюється ризик продовження попередньої схеми РТ. За можливості здійснення дослідження резистентності ВІЛ з використанням його результати необхідно обов'язково використовувати для призначення нової схеми. Якщо при тестуванні на резистентність мутація резистентності не виявлена, то це перш за все свідчить про недотримання пацієнтом схеми лікування і відсутність його прихильності до АРТ. Відповідно, і потрібно буде працювати саме в цьому напрямку. Імунологічна невдача – це нездатність підвищити рівень CD4 лімфоцитів більш ніж на 50 клітин протягом першого року РТ за умови максимального пригнічення реплікації вірусу. До факторів, які асоціюються з поганою імунологічною відповіддю, відносяться кількість CD4 лімфоцитів менше 200 на початку лікування, вік старше 60 років, наявність коінфекції, наприклад, туберкульозу, прийом медикаментів, в тому числі деяких антиретровірусних препаратів і їх комбінацій, зокрема того ж азідотимідіну, який має мілосупресивний ефект, втрата регенеративного потенціалу імунної системи. На даний час імунологічна невдача на фоні максимальної супресії ВІЛ не є показанням до зміни схеми лікування. Клінічна невдача. Про клінічну невдачу свідчить розвиток опортуністичної інфекції або пов'язаного з ВІЛ захворювання при тривалому проведенні АРТ. Протягом перших 3-6 місяців лікування це може бути проявом запального синдрому відновлення імунної системи, так званого СВІС, особливо якщо на початку РТ рівень CD4 лімфоцитів у пацієнта був вкрай низьким, менше, наприклад, менше 50 клітин у мікролітрі. Синдром відновлення імунної системи характеризується активною запальною відповіддю на інфекцію, що розвивається після початку РТ чи заміни схеми РТ на ефективну і активну схему. Зазвичай СВІС розвивається на фоні підвищення кількості CD4 лімфоцитів і та швидкого зниження вірусного навантаження. У більшості випадків СВІС виникає вперше
4-8 тижнів після початку РТ. Клінічне прогресування не може бути єдиним обґрунтуванням для зміни схеми у випадку максимальної супресії вірусу та адекватної імунологічної відповіді. Відомі випадки виникнення свіст через багато тижнів від початку лікування та в ізольованих ділянках, наприклад, кістках, тобто свіст може розвинутися при будь-якій кількості CD4 лімфоцитів. Частота розвитку свіст при туберкульозі чи атиповому мікобактеріозі знижується при подовженні періоду між початком лікування цих захворювань і початком АРТ. Водночас позитивні наслідки раннього призначення АРТ у пацієнтів з активним туберкульозом і дуже низькою кількістю CD4 лімфоцитів перевищують ризик реактивації асоційованого зі свіст з туберкульозом. Виділяють два варіанти свіст. Це парадоксальний варіант, коли АРТ розпочинають на фоні лікування виявленої опортуністичної інфекції і відбувається загострення чи рецидив симптомів цього вже виявленого захворювання. Наприклад, у хворого з туберкульозом після початку АРТ, якщо у хворого був туберкульоз легенів, має місце розвиток туберкульозного менінгоенцефаліту чи погіршення ситуації у легенях і приєднання, наприклад, туберкульозного плевриту. Інший варіант свіст – це так званий демаскований варіант. При цьому АРТ розпочинається на фоні стабільного стану пацієнта і недіагностованої інфекції опортуністичної. І, відповідно, на фоні прийому АРТ-препаратів у хворого відбувається підвищення кількості CD4 лімфоцитів, і імунна система розпочинає активно протистояти інфекції, яка не була виявлена до початку АРТ, і, відповідно, пацієнт не отримував специфічного лікування. Відповідно, це проявляється клінічно новою симптоматикою, пов'язаною з маніфестацією опортуністичної інфекції і потребує призначення додаткового лікування. Відповідно, свіст не є ознакою неефективності АРТ та не є показанням до зміни схеми АРТ. Свіст може проявлятися при різних захворюваннях. Ви бачите, якщо це туберкульоз, то клінічно це проявляється погіршенням легеневої симптоматики, появою збільшених лімфатичних вузлів, менінгіальних симптомів. В лікуванні може посилюватися антимікобактеріальна терапія і додатково призначаються можуть стероїди. При цитоміґаловірусній інфекції свіст може проявитися появою ураження ока. Відповідно, це потребуває також підсилення терапії, зокрема призначення специфічної терапії ЦМВ, циганцикловір і стероїди. Криптококус неоформанс клінічно перебігає як менінгіт чаще всього ураження, пов'язане з цим збудником, хоча може бути і медіастеніт, і лімфаденіт. В терапії використовується антимікотична терапія, ну і в тяжких формах стероїди. Ви бачите, що при всіх практично опортуністичних інфекціях, якщо симптоматика буде дуже активною і тяжкою, то використовуються глюкокортикостероїди як додаткова терапія. При JC-вірусній інфекції відбувається прогресування неврологічної симптоматики і погіршення картини за даними РТ. При цьому захворюванні роль стероїдів невідома, продовжується РТ, а специфічного лікування не існує. Простий герпес проявляється хронічними герпетичними висипаннями, а також розвитком енцефаліту, який потребує призначення ацикловіру
і в тяжких випадках стероїдів. А типові мікобактеріози – це лімфаденіт, ураження легень, системні інші прояви. Необхідно призначати препарати для лікування МАК-інфекції і в тяжких випадках стероїди. Пневмоцистна пневмонія також може мати місце, яка потребує призначення триметапрім-сульфаметоксазолу як етіотропного лікування. І якщо це варицел-зостер-вірусна інфекція, то частіше за все це загострення оперизувального герпесу, який відповідно потребує призначення аналогів нуклеазидів, тобто ацикловіру, чи валацикловіру, чи фамцикловіру, і в тяжких випадках також використовуються глюкокортикостероїди. Таким чином, якщо розглянути всі критерії невдачі РТ, вірусологічної, імунологічної, клінічної, ви бачите, що вірусологічна невдача оцінюється на 24-му тижні. Відповідно, показник – це визначальне вірусне навантаження, більше 50 копій у міллілітрі, тобто відсутність повної вірусної супресії. Імунологічна невдача, оцінка повинна проводитися через рік після початку лікування. Відповідно, вона розглядається, якщо збільшення кількості CD4 відбувається менш ніж на 50 клітин на мікролітр. І клінічна невдача – це опортуністична інфекція, інше захворювання пов'язане з ВІЛ-інфекцією, причому слід виключити обов'язково синдром відновлення імунної системи. Як ми вже казали, якщо у пацієнта є імунологічна і клінічна невдача, але при цьому він має повну вірусну супресію, тобто невизначальне вірусне навантаження ВІЛ, то зміна схеми РТ в більшості випадків таких не потрібна. При наявності факту невдачі лікування, перш за все, необхідно оцінити прихильність до лікування. У разі виявлення низької прихильності важливо встановити її причину. Наявність депресії у пацієнта, побічні реакції, активне застосування психотропних препаратів чи інші причини, які порушують активне 100% дотримання режиму лікування. Відповідно, необхідно вжити заходів щодо усунення цих причин. Необхідно переконатися, що невдача лікування не пов'язана з наявністю побічних реакцій, адже не можна виключати їх появу у майбутньому, що призведе до невдачі лікування з використанням вже нової схеми АРТ. Необхідно оцінити взаємодію АРТ з іншими лікарськими засобами, які здатні змінювати концентрацію активних антиретровірусних препаратів в сироватці крові. Ну і недотримання режиму лікування і подальша вірусологічна невдача можуть сприяти виникненню мутації резистентності до лікарських засобів і обмежити можливості лікування у цього пацієнта в майбутньому. Схема РТ другого ряду рекомендується тільки в разі доведеної невдачі лікування. У більшості ВІЛ-інфікованих пацієнтів, яким призначається антиретровірусна терапія, спостерігається клінічне поліпшення і стабільна максимальна супресія вірусу. Розвиток невдачі лікування свідчить про неефективність обраної тактики і призводить до прогресування захворювання. У зв'язку з чим постає питання про швидке реагування на такі ситуації. Початок лікування за схемою другого ряду має супроводжуватися наполегливими зусиллями щодо повторної оцінки та підтримки прихильності. У частини пацієнтів може спостерігатися невдача лікування за відсутності мутації резистентності ВІЛ за результатами генотипування.
У таким випадках ймовірною основною причиною невдачі є недостатня прихильність до лікування, коли концентрація препаратів у сироватці крові є недостатньо високою для повного пригнічення ВІЛ, проте недостатньо низькою для селекції мутацій резистентності. У разі документування у пацієнта невдачі лікування необхідно терміново розглянути можливість заміни схеми РТ. Нова схема РТ, яка призначається після підтвердження неефективності первинної схеми, більшістю авторів визначається як схема РТ другого ряду. Схема РТ, яка модифікована у випадку розвитку токсичної або побічної реакції із заміною окремих препаратів, як правило, в межах їх класів називається заміненою схемою першого ряду і не класифікується як схема другого ряду. При виборі препаратів для нової схеми РТ слід враховувати анамнез антиретровірусного лікування у пацієнта, результати дослідження резистентності, якщо воно проводилося, і переносимість препаратів, а також вимоги до прихильності. Загальним правилом для зміни схеми РТ після невдачі лікування є призначення комбінації, яка містить принаймні два нові потенційно активні антиретровірусні препарати, що визначається на основі попереднього анамнезу РТ та результатів дослідження резистентності ВІЛ. Один з препаратів схеми РТ другого ряду, як правило, є посилений інгібітор протеази, який характеризується високим генетичним бар'єром резистентності. Якщо схема другого ряду починають одразу без переривання РТ, ризику нових точкових мутацій, як правило, не існує. Тому рекомендовано перехід на схему другого ряду без перерви АРТ. Переривання РТ потребує ретельного обґрунтування. У випадку переривання РТ з використанням схеми на основі ненуклеазідних інгібіторів зворотної транскриптази при одночасному припиненні прийому всіх препаратів, концентрації фавіренсу та невірапіну у крові довше лишатимуться на вимірюваних рівнях через тривалий період напіввиведення, тоді як нуклеазідні інгібітори вже будуть еліміновані з організму. Це зумовлює функціональну монотерапію, що може спричинити виникнення нових точкових мутацій резистентності. Таким чином, у випадку переривання або припинення РТ з використанням схеми на основі ненуклеазідних інгібіторів, рекомендовано припинити спочатку ненуклеазідний інгібітор, а через 7 днів – нуклеазідний інгібітор АРТ. Якщо подивитись на загальні рекомендації щодо призначення нових схем, то у випадку невдачі лікування у нової схеми АРТ, схеми другого ряду, повинна бути не менше одного нового активного препарату класу нуклеазидних інгібіторів зворотньої транскриптази у поєднанні з посиленим інгібітором протеази та збереження одного-двох нуклеазидних інгібіторів попередньої схеми, які підсилюють чутливість ВІЛ до нового потенційно активного препарату за рахунок збереження мутації резистентності ВІЛ протилежного спрямування. У більшості пацієнтів, у яких спостерігається невдача схеми РТ першого ряду, на основі посиленого інгібітора протеази не виявляються мутації резистентності до інгібіторів протеази. Підходами до зміни схеми РТ на основі інгібітора протеази є зміна препаратів схеми з призначенням нового посиленого інгібітора протеази з вищим бар'єром генотипової резистентності, одного нового потенційно активного нуклеазідного інгібітора зворотної транскриптази із збереженням одного-двох нуклеазідних інгібіторів зворотної транскриптази попередньої схеми, які підсилюють чутливість ВІЛ до нового потенційно активного препарату.
У пацієнтів, які отримували схеми РТ з першого ряду, і якщо така схема складалась тільки з трьох нуклеазидних інгібіторів зворотньої транскриптази, тактика вибору схеми другого ряду залежить від тривалості прийому неефективної схеми РТ. Якщо зміна неефективної схеми РТ здійснюється протягом першого року неефективності, достатньо може бути додавання до попередньої схеми нового активного нуклеазидного інгібітора зворотньої транскриптази. Наприклад, тенофавіру до попередньої схеми азидотимідін, ламівудін, абакавір. У випадку високої ймовірності розвитку резистентності до препаратів класу нуклеазидних інгібіторів зворотньої транскриптази схеми першого ряду рекомендується призначати схему на основі посиленого інгібітора протеази з додаванням нового потенційно активного нуклеазидного інгібітора зворотньої транскриптази та збереженням препаратів нуклеазидних інгібіторів із попередньої схеми. Також можлива комбінація інгібітора протеази, ненуклеазидного інгібітора або інгібітора переносу ланцюгів інтегразу, який додається до нового нуклеазидного інгібітора. Таким чином, вірусологічна неефективність АРТ – це відсутність повної вірусної супресії через 24 тижні від початку чи модифікації лікування. Імунологічна невдача – це нездатність збільшити кількість CD4 лімфоцитів на 50 клітин протягом першого року РТ, якщо вона відбувається на фоні максимальної вірусної супресії, то вона не є показанням до зміни схеми лікування. Про клінічну невдачу свідчить розвиток опортуністичної інфекції або пов'язаного з ВІЛ захворювання при тривалому проведенні АРТ. Схема РТ другого ряду рекомендується тільки в разі доведеної невдачі лікування. Нова схема РТ, яка призначається після підтвердження неефективності первинної схеми, визначається як схема РТ другого ряду. При зміні схеми РТ після невдачі лікування необхідно призначати комбінації, яка містить принаймні два нові потенційно активні антиретровірусні препарати. Дякую за увагу.